Пандемія триває, але й розвиток індустрії не стоїть на місці, зокрема авіаційної. Аби підтримати вітчизняне авіамоторобудівництво, народні депутати, обрані від Запорізької області, виступили із закликом до Кабінету міністрів підтримати відповідну програму розвитку галузі, розраховану до 30-го року. Це дозволить залучити більше як державних, так і приватних інвестицій. Про це вони заявили під час брифінгу у Верховній Раді. Авіабудівництво в нашій країні активно розвивається. Так, лише завдяки запорізькому підприємству «Мотор Січ» Україна повністю освоїла виробництво вертольотних лопатей і стала п'ятою країною світу, що володіє цією технологією. А київський «Антонов» нарешті за багато років отримав замовлення і нещодавно презентував фюзеляж нового літака. Але і проблем у галузі вистачає. Народні депутати, обрані від Запоріжжя, впевнені, розвитку авіабудування заважає відсутність міжнародної кооперації, нестача замовлень, через що серійне виробництво літаків перетворилося на поодиноке. Вихід є – прийняття державної концепції програми розвитку авіабудування на 2021-2030 рік. Звертаємось до Кабінету міністрів України підтримати зусилля Мінстратегпрому та якнайшвидше затвердити програму розвитку авіаційної промисловості України 2030, що з обов'язковим його фінансуванням дасть можливість збільшити доходи до держбюджету, підняти імідж України, працівникам отримати більшу заробітну плату, створити додаткові робочі місця, підприємцям працювати на повну потужність. Депутат Верховної Ради України Сергій Штепа підкреслив, з підтримкою держави авіаційні підприємства могли б розвиватися швидше. Наприклад, у Запоріжжі є «Мотор Січ», яке забезпечує робочими місцями десятки тисяч людей, не лише свого підприємства, а й суміжних галузей. Адже займається розробкою та модернізацією літаків та гвинтокрилів, створює передові технології, які дозволяють Україні заявити про себе на міжнародній авіаарені. Слід також зазначити, що такі підприємства, як «Антонов», як «Мотор Січ», ці підприємства мають дуже великий штат працівників. І будь-які проблеми на цих підприємствах, а особливо їх зупинка, може привести до справжнього соціального бунту та соціальної катастрофи. Тому ми звертаємось до всіх органів виконавчої влади з метою того, щоб програма, яка була ініційована нашим президентом, була якнайшвидше розглянута, утворена, прийнята і почала свою роботу з 2022 року. Нагадаємо, 11 листопада на засіданні уряду схвалили концепцію державної цільової програми науково-технічної програми розвитку авіаційної промисловості на 2021-2030 роки. Мета – відновити стабільний розвиток галузі авіабудування та забезпечити рентабельність високотехнологічного виробництва авіаційної техніки в Україні. Масштаб фінансування – 40 мільярдів гривень на весь період, половину з яких заплановано виділити з державного бюджету, другу половину – залучити з інших джерел.